Змагання серед дорослих віком від 18 років. Всього приїхало 57 спортсменів з 10 областей України. Двобої відбуваються на двох килимах в залежності від вагових категорій – 55-130 кілограмів. У найважчій бореться Антон Слушний. Чоловік приїхав з Вінницької області. В першій сутичці переміг. Ну, я займаюся десь з 10 років, потім на дзюдо, потім знов повернувся. І ось його десь років 27 займаюся боротьбою. Перший бій сьогодні пройшов нормально, я задоволений. У мене ще залишились сили та бажання, щоб перемогти в змаганнях. Хочу на Дефлімпійські ігри поїхати. Змагаються по класичній круговій системі. Після двох поразок спортсмен вибуває зі змагань. Вони мають боротися друг з другом, зі всіми. Вони мають в групах відборотися один з одним. Ось, наприклад, 5 людей мають боротися по черзі, а там, де під групи, там програв, вилетів. Фінальних зустрічей тут не буде, по колу йде. Тут переможців визначатимуть по балах і по перемогам. Спортивна зустріч на килимі триває два періоди по 3 хвилини. Бали нараховуються за проведені прийоми, перекочування, виходи від прийому в небезпечному положенні тощо. Ну, там, мабуть, тренерський колектив. Ну, тренерський склад, мабуть, сам відбиратиме, скільки з кожної вагової категорії спортсменів виступатимуть на міжнародному рівні. Як вони виглядатимуть, спортсмени українські. Ну, і звісно ж, щоб було більше перемог та очок. Дефлімпіада відбудеться в бразильському Ріо з 1 по 15 травня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.